Новини. І знову втрата. Андрій Паламар, солдат-радіотелефоніст стрілецької роти стрілецького батальйону управління військової частини А4267. Навчався у Стрийській загальноосвітній середній школі номер 1 та у місцевому технікумі. Працював на Стрийській дистанції електропостачання Львівської залізниці, проживав на вулиці Заньковецької, загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу селища Спірне на Донеччині. Без батька залишився син. Щирі співчуття близьким та рідним. Стрий зустрів героя об 11 годині. Парастас відбудеться о 20 годині сьогодні в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Похорон завтра о 14 годині в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Віддамо шану воїну, що загинув за нашу свободу. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрийська земля поховала уже 14-го воїна сучасної війни Івана Баранича. Надзвичайно важко емоційно проводжали в останню путь героя. Віддали шану численні друзі, рідні, колеги, надзвичайники, військові. Похоронну процесію супроводжувала пожежна машина і навіть квадроцикл, на якому Іван рятував у горах людей. Незадовго до смерті Іван Баранич був нагороджений указом президента України орденом за мужність 3-го ступеня та почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня. Назавжди герой. Вічна пам'ять герою. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. У суботу, 9 липня, парафіяльна спільнота матерів в молитві при парафії блаженного священномученика Йосифата Коцеловського відбула прощу до Кохавинської Божої Матері. Цією прощею відсвяткували 10-ту річницю від створення спільноти матерів при парафії. Дякували Богові за 10 років спільного молитовного служіння, за всі одержані ласки і вислухані молитви. Молилися про перемогу, мир і спокій у нашій батьківщині, за парафію, родини, у своїх наміреннях. Особлива подяка отцям-редемптористам в особі отця ігумена Володимира Борейка за теплий прийом у стінах Кохавинського монастиря. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. І знову зустріч у бібліотеці. Книга плюс кіно. Читаємо, переглядаємо, відпочиваємо. В Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника Стрийської міської централізованої бібліотечної системи на дітей внутрішньопереселених осіб чекав пригодницький фільм Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». У 2013 році на основі повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили» було знято дитячий фільм «Іван Сила». Користувачі бібліотеки з захопленням переглядали фільм і запам'ятовували сюжет. Адже невдовзі школа, а повість вивчають по шкільній програмі. В ефірі «Голос Стрия» ви слухаєте новини. Міжнародні організації та підприємства цікавляться західним регіоном України для партнерства і навіть інвестування. Наше місто відвідала делегація з Німеччини спільно з Міжнародним штабом допомоги українцям, голова Ганна Крисюк. Заступник міського голови Андрій Стасів представив гостям перспективний план розвитку нашої громади, зокрема бізнесу та промисловості. Heinz Bjuzike, німецький підприємець, з колегами відвідав найбільші підприємства міста. Оксана Шорлемер, українка за походженням, готова підтримати агросферу. Також у межах перебування в нашому місті гості з подарунками відвідали місцевий сиротинець та уже традиційно висадили на території меморіалу деревця. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Як ми вже повідомляли, у Стрию стартує щорічний конкурс на присудження міських премій в галузі громадської діяльності імені Євгена Олесницького, музична премія імені Остапа Нежанківського, літературна імені Олекси Бобикевича та художня імені Петра Обаля. Документи на здобуття премій необхідно подати до 5 серпня цього року в управління культури, молоді та спорту Стрийської міської ради. З необхідним переліком документів можна ознайомитися за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради.